16 січня в вантажному составі, що прибув на станцію Костянтинівка, було виявлено крадіжку з контейнеру. Потяг рухався зі станції Донецьк-Ліски до станції Ташкент-Аварний узбекської залізниці. 18.01 в составі групи з таможній, лінійний відділ і станція Константиновка був зроблен комісійна видача груза. І при комісійній видачі груза було встановлено, що в контейнері произошло хищення груза, а именно там мило туалетное, мило хозяйственное и порошки стиральные. Всего был причинен ущерб на сумму 404 доллара США, что в гривневом эквиваленте по курсу НБУ составляет 3218 гривен. По данной справе расследование веде линейный відділ милиции на станции Слов'янськ. Особи, що скоїли злочин, поки що не встановлені. На думку милиціянтів, крадіжка сталася на зупинці потяга. 25 января 2011 года следственным отделением ИЛО на станции Славянск возбуждено уголовное дело по статье 185, часть 3, то есть кража с проникновением.